Інформаційні підсумки середи до вашої уваги. У студії працює ведуча Карина Нестер. На жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні розкажемо вам про таке. До вакцинації готові. 4 мобільних бригади, створені в області, пройшли практичні навчання з імунізації. Вперше у власній квартирі. Комунальник Михайло Кривий вже готується робити ремонт у помешканні, ключі від якого отримав лише вчора. Сувенір із логотипом. В обласному художньому музеї запрацювала арт-крамничка. У Хмельницькому очікують першу партію індійської вакцини від COVID-19. 4 мобільних бригади вже пройшли практичні навчання з імунізації. Однак кількість доз, які надійдуть в міську громаду, і досі невідома, сказав на брифінгу заступник міського голови Роман Примуш. Ірина Аріон далі. У медичних закладах Хмельницького більше половини ліжкомісць заповнені хворими на COVID-19. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Роман Примуш. Від сьогодні Хмельницький, як і область, у жовтій зоні адаптивного карантину. Підстав для переходу в помаранчеву або червону наразі немає. Завантаженість ліжкового фонду у нас з допустимих 65 лише 25%. Кількість тестувань у нас потрібно більше 300, у нас 558 на 100 тисяч, тобто ми також його перевищуємо. Кількість госпіталізованих та підозрілих випадків з допустимих 60 у нас 38,5 на 100 тисяч. Коефіцієнт виявлення у нас з 20% допустимих 14,8 і рівень госпіталізації порівняно з попереднім періодом на зростання 9,6%. Україна отримала 500 тисяч доз вакцини AstraZeneca з Індії. Жодної інформації про кількість, яку передадуть для міської громади, наразі немає. Тоді як 4 мобільних бригади після завершення навчання до вакцинації вже готові. На першому етапі, якщо ми будемо говорити по Хмельницьку громаду, це 377 медиків, які працюють в ковідних закладах. Більша кількість лікарів все ж таки і медиків орієнтувалися, що буде Pfizer. Тому остаточний перелік осіб і кількість осіб, які візьмуть участь в вакцинації, вже буде, я думаю, до кінця тижня. Пунктів щеплення на першому етапі не створюватимуть. На наступному етапі в кожній амбулаторії ми плануємо створити пункт для щеплення, коли вже щеплення будуть набувати такого масового характеру. Якщо людина перехворіла, має антитіла, після завершення трьохмісячного періоду, в когось, можливо, більше, цей рівень антитіл знижується і людина знову може повторно захворіти. У нас вже майже 50 випадків офіційно зареєстрованих по області повторних випадків захворювання, тому, звичайно, що щеплення цих медиків, які вже перехворіли, буде відбуватися з врахуванням того, коли вони захворіли. Наразі понад 990 хмельницьких медиків вже перехворіли на COVID-19, розповів Роман Примуш. Загалом під час другого етапу планують вакцинувати майже 3,5 тисячі працівників лікувальних закладів громади. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, новини міста. Найближчої суботи в Україні розпочнеться безстроковий протест, який триватиме до звільнення усіх політв'язнів. Його анонсували під час учорашньої акції на підтримку Сергія Стерненка, що відбулася під Офісом президента у Києві. На Хмельницький майдан Незалежності у вівторок ввечері теж вийшли кілька десятків містян. У руках тримали плакати, а рішення Приморського суду Одеси назвали політично вмотивованим. Нагадаємо, вчора, 23 лютого, суд оголосив вирок громадському активісту Сергію Стерненку та його товаришу Руслану Демчуку. Їх визнали винними у викраденні людини і розбої. Обом призначили по 7 років і 3 місяці ув'язнення та конфіскацію половини майна. Стерненко запевнив, що вирок оскаржуватиме. У поліції встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалась 64-річна жінка. Аварія, нагадаємо, сталася вчора на вулиці Панаса Мирного у мікрорайоні Озерна. Бабуся з 8-річною онучкою переходили дорогу нерегульованою зеброю. Їх збив легковик. Жінка отримала травми, медики надали їй допомогу і відпустили додому. Дитина, повідомили у поліції, відбулася кількома синцями.
За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Сьогодні вперше переступив поріг своєї нової квартири працівник комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Михайло Кривий. Він один з тих, хто вчора отримав ключі та ордер на помешкання. На огляди не прийшов з дружиною та трьома дітьми. Ремонт, каже, планують почати навесні, щоби вже восени святкувати новосілля. Михайло Кривий вже 7 років працює на комунальному підприємстві «Бред». Він – машиніст автогрейдера. Сьогодні чоловік разом з дружиною та 3 дітьми вперше оглядає власну квартиру, ключі від якої отримав напередодні. Розташоване житло на вулиці Січових Стрільців у мікрорайоні Озерна. Я не знав, що мені мають дати квартиру, мали другому дати. Потім сказали мені, що дають мені квартиру, зібрати документи треба. Район це, як вважається, молодіжний. Ну просто, що на роботу трошки буде трудніше добратися, ніж з центру. Більше 4 років сім'я проживає в орендованій квартирі. Про свою власну могла лише мріяти. Дружина Ганна каже, вже визначилися, де чия кімната. Я собі вже все розмічтала. Чоловік ще там щось каже, говорить, там ти гіпсокартон, ще щось. Кажу, давай починати перше так, з дитячої, з кухні. Ну таке туалет, ванна, все, кажу. А там вже що, спальня чи ще щось, будемо самі думати вже, що як. Діти самі собі вже розпечатали. Тут буде диван, там столик, там ще щось. Ремонт планують почати навесні, щоб вже до осені переїхати у нове помешкання. Окрім Михайла Кривого, ключі від власних квартир вчора отримало ще 7 працівників комунальних підприємств. 2 з них – учасники російсько-української війни. 8 родин, які отримали своє житло за різними адресами. Це фактично, так би мовити, звичайні працівники. Ми абсолютно свідомо вручаємо житло не керівному, не адміністративному складу, а саме тим людям, які безпосередньо працюють в полі. І щодня, щоночі, на свята допомагають хмельничанам будувати успішне місто. Ключі від квартир вручили дорожньому робітнику КП «Бред», двірникам, столяру та маляру управляючих муніципальних компаній «Південно-Західна» і «Центральна». Помешкання розташовані як у старих багатоповерхівках, так і в новобудовах. Житло різне, в залежності від кількості членів сім'ї. Десь це 1 кімната з невеличкою житловою площею, а десь це 3-кімнатна квартира з пристойною житловою площею в новобудові. За останні 6 років помешкання у Хмельницькому отримали 182 родини комунальників. Карина Нестер, Володимир Паламар, Ірина Митюк. Новини міста. Школа неформальної освіти молоді «Я – агент змін» стартувала у Хмельницькому. Впродовж 2 днів студентам вишів розповідатимуть, як можна втілювати у життя ініціативи та проєкти у місті. Реальні історії власного успіху презентують молоді активісти, депутати та досвідчені психологи. Ірина Ріондалі. У 2015-му їй 21. Студентка, активістка і кандидатка у депутати Хмельницької міської ради. Наразі вона наймолодша у депутатському корпусі. Нині Анастасія Ярова розповідає слухачам школи неформальної освіти молоді власну історію успіху. 17-18-19 років я вже долучилася до громадського життя. Я хотіла, щоб наше місто якось рухало, щоб і молодь себе могла чомусь виражати. В листопаді 2015 року я вже отримала той, знаєте, мандат і той значок депутата Хмельницької міської ради. Головне – це дійсно працювати потужно, працювати в команді і працювати на результати своєї громади. Школа неформальної освіти «Я – агент змін» триватиме 2 дні. Спілкування у неформальній атмосфері. Спікерами стали молоді активісти, представники органів місцевого самоврядування та досвідчені психологи. Для того, щоб досягнути того успіху, до нього треба знати, як рухатись. Того ми запропонували такий захід, щоб вони відчували себе оцими агентами змін. І відповідно цей успіх має бути не просто як галочка стояти, він має приносити їм це щастя, задоволення від того, що вони роблять, і відчуття від того, що вони безпосередньо впливають на світ навколо них. У залі Хмельницької міської ради студенти вишів. Вони ще не знають, на що здатні, однак готові до змін для початку у власному житті. Як я планую змінити цей світ? Перш за все, я хочу себе реалізувати в цьому світі і чогось добитися. Учасник російсько-української війни, а нині військовий психолог Олександр Дармороз власним життям довів – перемагають сильні духом. Для чого взагалі ми живемо? Тобто один з філософів сказав, що є 2 дати найважливіші в нашому житті. Перша – це коли ми родилися, а друга – коли ми усвідомили, для чого.
От на оці теми хотілося б сьогодні поговорити. Лише торік молодіжний центр реалізував понад 150 проєктів. Серед них школа сучасного лідера та булінг боїться розголосу. Від ініціатив до змін у Хмельницькому. Крок за кроком пропонують робити тим, хто шукає саморозвитку. Ми хочемо, щоб студенти не чекали завтрашнього дня, а вже сьогодні починали працювати над собою, надихалися найкращими молодіжними прикладами і розвивали свій навчальний заклад, своє оточення, отримували і розуміли, де знайти необхідну компетенцію, як її досягти, яким чином іти вперед. Учасниками школи неформальної освіти стали понад 50 студентів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста. Наживо на першому поверсі, онлайн на сайті. В обласному художньому музеї запрацювала арт-крамничка. Відтепер відвідувачі мистецького закладу додому понесуть не лише гарні враження від споглядання живописних полотен, але за бажанням і брендований сувенір. Нову колекцію мерчів розглядала Ольга Нісміянова. Футболки і банданки, філіжанки та еко-торбинки. Загалом 10 позицій товарів із логотипом «Хохм» розташувалися на полицях і вішаках нової арт-крамниці. Запрацювала вона в обласному художньому музеї. Це як такий ще один крок на шляху до розвитку нашого музею, до музею сучасного, який відповідає вимогам сьогодення. Усі сувеніри прикрашають фрагменти творів із музейної збірки. Колекцію мерчів розробили у межах ребрендингової кампанії у співпраці з Українським культурним фондом. Минулоріч нам вдалося реалізувати проект Українського культурного фонду, завдяки якому ми розробили дизайн нашої сувенірної продукції. Це футболки, це бейсболки, це чашки, екоторби, блокноти. Кожен відвідувач наш разом із емоціями, разом із приємними відчуттями може принести із музею щось матеріальне. Першим, як і годиться, крамницю відвідав чоловік. Ним став хмельницький живописець, головний художник театру «Ляльок» Михайло Ніколаєв. В честь відкриття нашого магазину хочемо зробити вам невеличкий, але від всього серця подарунок. Це екоторба із фрагментом вашого твору. Дякую. У фондах музею зберігається 13 робіт Михайла Ніколаєва. Екоторбинку з нової брендованої колекції прикрасили круки із його трьох за парканом. Ну, будемо носити. Мою вже картинку, да, зробили на торбочці. Буду ходити в магазин і з магазину заходити в музей. Згодом крамничка запрацює онлайн. Відтак придбати брендовані сувеніри можна буде не лише відвідавши заклад, але замовивши їх на офіційному сайті «Хохма». Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Уже цієї неділі в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єра. На малій сцені покажуть драму «Очі блакитного собаки». Вона перемогла у театральній лабораторії молодої режисури «Струм», яка працювала у Хмельницькому в жовтні минулого року. Ольга Нісміянова про усе розповість більше. Їхні зустрічі відбуваються лише у світі сновидінь і фантазій. У реальному житті він її не пам'ятає. Вона ж пам'ятає і шукає його, залишаючи повсюду на стінах ключові фрази, одна із яких – «Очі блакитного собаки». У музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького триває репетиційний процес майбутньої прем'єри за твором Кіри Малініної. На малій сцені покажуть драму у постановці чернігівського режисера Дмитра Обєднікова «Очі блакитного собаки». Мені здається, що вона от така от дуже поетична. Мені здається, що на нашій на українській сцені можливо є невеличкий дефіцит такої красивої такої сценічної поетики. Пластичний малюнок, відео, багато символіки та недосказ. Фрагмент вистави переміг у лабораторії молодої режисури «Струм», що працювала у нашому театрі торік. Тепер Дмитро готує її повномасштабну прем'єру. Постановку здійснюють за грант Українського культурного фонду. Ця прем'єра війде в репертуар нашого театру і буде гратися, я думаю, 1-2 рази на місяць. Таким чином. Ми плануємо, щоб наш театр став таким стартовим майданчиком для молодих режисерів. І вже цього року вже буде ще одна лабораторія. І я сподіваюся, що в майбутньому Хмельницький театр буде асоціюватися у молодих режисерів з тим місцем, з якого почалася їх творча кар'єра. Жіночу роль у п'єсі «Очі блакитного собаки» виконує артистка нашого театру Катерина Власенко. Каже, її героїня ніжна і закохана. Вона різна, я думаю, так само, як і кожна жінка. Нею може бути будь-яка жінка, яка не боїться відкривати себе і показувати
свої справжні почуття. Партнер Катерини у виставі артист драми Олександр Віт свою роботу у постановці визначає як дослідження складних стосунків між чоловіком і жінкою. Питання, яке от я би поставив цією роботою для себе, що а чи насправді ми вміємо любити, кохати, а чи насправді та ціна, яку ми часом платимо, є адекватною тому почуттю. Фінал у драмі свідомо залишають відкритим. Чи зустрінуться нарешті чуттєві, енергійні та гарні люди, він і вона у реальному часі, вирішувати глядачеві. Прем'єра вистави запланована на останній день лютого. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Це була остання новина сьогоднішнього випуску. Дякуємо, що дивитесь, і будьте здорові!